Усім добрий день! Привітання! Мені дуже приємно сьогодні знаходитися поруч з вами. Я ще не зовсім доросла, фея, але я вже шмат чого вмію. Я феєчка Таліто, і мене звуть Розумничка. Я допомагаю усім жихарам нашої країни вивіть свої здольності. А мать усі люди в Білорусі, і дорослі, і діти, талановіті, але многі про це не відають. І я допомагаю їм вивіть свої можливості і таленти. Танці, співи, ігра на музичних інструментах. Без цього нільки уявити життя. Вільки сумно і зусім не цікаво жити, коли нема ні музики, ні співів. Я люблю, коли хлопчики і дівчинки з захопленням займаються уроками губка і секції. А коли у них нечто не отримується, я завжди прийду на допомогу і зроблю так, щоб все отрималося. Головне, щоб було завдання. А коли у талановитих дітей і настрой завжди добрий, і учоба легше йде. А коли люди веселі, радісні, усміхаються, що може бути ліпше? А ви ведаєте в своїх талантах? Ні? А я бачу, що вони у вас є. Не вірите? А ви провірте і обов'язково усе тримаєте.